Привіт! І зараз у нас екстрений випуск, тому що прийшла така пора, де діти почали кашляти, діти почали сморкатися, і багато хто з мамочок у мене запитує, при чому тут психосоматика. Давайте спробуємо розібратися. Мені повезло, у мене діти не кашляють. Сморкачі у них є, а от кашлюків таких як немає. Чому? Тому що будь-яка хвороба у вашої дитини ми повинні розглядати з тої точки зору, що вона живе в сім'ї. І Янок Корчик сказав, що у дитини дві руки. Одна триматись за маму, друга триматись за тата. І коли дитина тримається за обох батьків, вони для неї найважливіші. І коли вона відчуває, скажімо так, бачить третім почуттям, бачить ваші емоції по відношенню одне до одного, що між вами як пробіг ток, що між вами щось не гаразд, що між вами є якісь недомовки, дитина це дуже відчуває. Особливо це буває після таких невеличких якоби сварок і чварок. Коли чоловік щось сказав дружині, а дружина не може йому відповісти, тому що вона від нього матеріально залежна, а їй хочеться на нього погавкати, висказати свої емоції, а вона їх запихає подалі, дитина починає кашляти. Тобто дитина гавкає ваші слова. Я не кажу, що не потрібно не сваритися, але, будь ласка, кожен любий конфлікт, будь-що є між вами, ви повинні вирішувати як дорослі люди. Тобто ви повинні говорити. Не доводьте до скандалів, розказуйте одне одному про емоції. Що ж таке насморк? А насморк – це тоді, коли вам щось в носі смердить. Так, у мене діти хворіють насморки, мають насморки. Тому що мені не подобається те, що є у мене в хаті. Але це пов'язано не з моїм чоловіком. І хто краще мене знає, не буду пояснювати ситуацію. Тобто мені просто не подобається запах у моїй квартирі. І коли він мені не подобається, ніс треба закрити. Нас б'є по болючому нашими дітьми. А ще одне – інфекція. Що таке інфекція? Інфекція – це коли ми не сприймаємо точку зору іншої людини. Ми до цього ставимося як до інфекції. Тобто хтось питається нас змінити, ми не задумуючим кажемо «ти не прав», сказати цій людині нічого не можемо. І так якби вдихаємо цю інфекційну інформацію. Думаю, таким легеньким способом дала вам відповіді на ці запитання. Що робити? Зазвичай потрібно доставати свої емоції, усвідомлювати, що ми всі люди, ми не ідеальні і ми робимо помилки. Особливо, коли у вас є проблеми з чоловіком. Сядьте за стіл переговорів, покладіть дитину спати, щоб вона не була при цьому присутня. Ще краще відправте її до бабусі куди-небудь, щоб вона не бачила і не відчувала ваших емоцій. І беземоційно спробуйте поговорити з одним одним. Коли хтось питається взірватися, обвинити чи ще що-небудь, введіть кодове слово, наприклад, «стоп». Якщо стоп не доходить, бийте щелбана в лоб. Іноді це краще допомагає, чим будь-яка сварка. Да, на секунду людина образиться, але в іншу секунду ви їй пояснюєте. Ти знаєш, ми з тобою домовлялися, що якщо ми переходимо на емоції, на образи, то ми будемо казати «стоп». Якщо ти не чула, я тебе зробила «стоп» таким чином, в такий спосіб. Якщо ви не можете і боїтеся поговорити зі своїм чоловіком, це ненормально, скажімо так, з цим страхом треба працювати. Є інший вихід. Візьміть фото вашого улюбленого чоловіка і поговоріть з ним. Я для себе, коли ми починали жити з моїм чоловіком, в мене була інша стратегія. Я зі своїми емоціями йшла в душ, виплакувала, ридала, там це все змивала, воно все сходило. І тоді заспокоєному вигляді спокійно виходила до чоловіка, і ми тільки тоді вирішували наші проблеми. Вкладайте в свій шлюб, вкладайте в своїх дітей. Це того стоїть. Здоров'я ваших дітей – це ваші живі, усвідомлені мізки. Будь ласка, скоро весна. Нам всім хочеться бути щасливими і здоровими. І коли кажуть, що це сезонна інфекція, ні. При весні ми відчуваємо себе втомленими, ми не досипаємо, ми перепрацьовані, нам хочеться сонця, його не вистачає. Тому ми починаємо зриватися на рідних і близьких. Перед тим, як щось закрити в себе, сходіть в душ. Для дівчаток поплачте в душі. Плач – це коли ми дозволяємо собі жити і бути живими. Будь ласка, це так
здорово жити і дозволяти собі проявляти емоції. На сьогодні у мене все. Задавайте питання, буду по ходу дії на них відповідати.